Яценюк зміг отримати країну, певно, найскладніший її час. Це найбільш професійний прем'єр, якого Україна мала за всі 23 роки своєї незалежності. Це чоловік, який зробив себе сам. Він сильний, не побоявся непопулярних кроків. Людина на своєму місці. Освічений, амбіційний. Я довіряю Яценюку і Народному фронту. Він не схибить. Вирішив голосувати на виборах за Народний фронт. Я за Народний фронт.